Як свідка, бачите, викликали ми працівників правоохоронних органів. Мариш Тамара Степанівна закрила в кабінеті скаржника. Чи вас завжди таки приходять в прийоми? Скажіть, будь ласка, що закривають в кабінеті людину? Прийшла людина з заявою, скаргою, щоб перевірили її робоче місце. І чому неналежно перевірили? До Хаварівського Ігоря Володимировича. Ігор Володимирович поговорив в цьому кабінеті, вийшла в Тамара Степанівна, запросила в кабінет Лемегу Світлану Богданівну і швидко закрила на ключ. Перезвонила в 102, хай приїдуть і фіксують. Вони не мають права такого робити. Ну, я вже на кінець отримав відповідь. Тут не все забрали. То, що тут лежало скільки. Як може таким чином? Тамара Степанівна, відкрийте, будь ласка. Ваше. Я все
що ці. А тут робити з мене преступника і тут, хто я просто... не робить. Ну, то що, та як вибивати так двері, аж хто знає як, що я би вас тут, хто знає, що Мара Степанівна, скажіть, будь ласка, хто вам вибивав двері? Ну, та як так тупти в двері, якщо я взяла людину, я з нею розмовляю. Ви закриваєте заявника завжди, всіх заявників на ключ? Завжди, ну, в мене ніхто не вибиває двері. І а хто вам вибивав двері? І неприємний день. У мене сьогодні прийомний день. Хіба? Ну, а чому ви? Для... Але справа в тому, вибачте мені, що на сьогоднішній день у нас відсутня вакансія першого заступника, начальник відпуску. Я є одна людина, яка, можна сказати, три особи і чаю. І є ще звітні дні, і є ще інформації, які я повинна підготувати. І це вам, і ви це завжди закриваєтесь на ключ, коли приходить заявник. А чому ви перешкоджаєте професійній діяльності журналістів? Шановний, я не перешкоджаю вашій діяльності. А чому? Заходьте, поговоримо, що вас цікавить. Що вас цікавить? Я хотіла зняти вашу розмову з Ламовою Світланою Богданіною. Світланою Богданіною. А чому ви її закрили на ключ? Тому що ви нам не мішали і ви і всіх, ви всіх заявників закриваєте на ключ? Ну не всі заявники. А хто вам двері давайте вибивав? Ну, давайте так. Я розумію, що ви журналіст, що ви професіонал своїй галузі. Ну, не треба мене підловлювати на всяких. Ну, якщо ви говорите, що хтось вам вибивав двері, то відповідайте. Ну, давайте так. Коли постукав, жоден скаржник мені так не товчав двері. Якби ви всіх скаржників ви закриваєте на ключ? І вели себе. Всіх скаржників на ключ? І вели себе. Почекайте. Вели себе нормально. Я б не закрила ці двері. Я, мені здається, Світлана, Світлана Богданівна.